Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні розпочалася. Вона триватиме з 6 лютого по 19 березня. Кожен учасник має право скласти тести не більше, ніж 4 навчальних предметів. Нагадаємо, що нововведенням цього року є те, що додалися ще студенти професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Тестування складатимуть з 11 предметів, через низький попит виключили російську мову.